І починаємо зі страшної аварії, яка трапилась у російському Забайкалі. Рейсовий автобус упав з мосту. Російський Інтерфакс повідомляє про 20 загиблих. Серед них двоє дітей, ще 21 людина постраждала. Деякі пасажири в критичному стані. Трагедія трапилась у Сретенському районі на мосту через річку Коянга. Автобус їхав із Сретенська в Читу. За попередніми даними, через сніг водій не впорався з керуванням. Автобус занесло, він протаранив огорожу і полетів донизу. Це метрів 10. У повітрі машина перевернулася і впала дахом на лід.